Яма на Яме. В Рівненской области есть участки дорог, которые больше напоминают полосу препятствий. После ее преодоления приходится ремонтировать машину. По экстремальному шоссе прокатились и мои коллеги. Это не дорога, а ужас. Именно так большинство водителей отзываются о дороге Рівне-Сарни. Каждый день эту полосу препятствий по нескольку раз преодолевают местные водители маршруток. Какая же дорога? Нема її зовсім тієї дороги вже. Де ж дорога, розуміється? Вже розчопли, грузові машини йдуть з великими вантажами, такі, що перевищують те, що дозволило норму. Та нема дороги, так їдемо вліво-право, вліво-право, та їдемо. Мы тоже попытались проехать по этой дороге. На спидометре чуть больше 10 км в час. Чтобы не попасть в яму, водители маневрируют. Приходится выезжать на встречную полосу или обочину. Мы не проехали, мы просунулись. Машину вот так проехали несколько раз на неделю. Это как раз на станции Штуцлава. Этой весной в Рівненской области количество ям на трассах побило все рекорды. Но «Автодор» не спешит с ремонтом. Абсолютно нічого. Виїжджають на Смеглюцький, коли дощ йде, і закидають якимось щебнем з болотом ті ями, та все. Ну, що воно зразу вилітає. Що ви робите тут? Ямковий ремонт. Євроремонт. А що це за суміш? Щебень із зацелу. Вот так выглядит ямочный ремонт. Большие выбоины просто засыпают, не утрамбовывая. Відмовитись від нього неможливо через те, що якщо цього не робити, не робити запобіжні заходи, щоб ці, скажімо, вибоїни розросталися, то в нас взагалі через рік стало би бездоріжжя. Тобто ми використовуємо ось тут так звані піщано-щебеневі суміші. В обласному автодорі ситуацію признають критичною, но жалуються, хронічно не вистачає денег. Причина – недофінансування із госбюджету. Відсоток від потреби необхідного фінансування складав за всі останні роки, скажімо, за роки незалежності в межах 10% від того, що необхідно для ремонту. «Автодор» Рівненской области обслуживает в общей сложности более 2000 километров дорог. В прошлом году на ремонт автотрасс потратили 350 миллионов гривен. В этом году планируют свыше полумиллиарда. Анастасия Старовойт, Снежана Сидорук, Николай Василюк. Подробности, телеканал «Интер», Рівненская область.